Концертну сезону професора і сотрудників Академії митнос цього раміков А-фест отворив концерт Михайла Будинського у проведенню Мирослава Поповича, котрий ще публіки у швидочній салі нового будинку ректорату у Новім Саду представили з музичними ділами Моцарта, Бетовена, В'єнявського, Крайслера і Сент-Санс Ісаїя. Митники професора цього та ми ніхто не бар до 100% задоволені. Все є стото дакус, овай дакус со хібело було і дакус і кіксі. Тож що був я же іпак не бар такі млади, гей, там ішов дакус почала і ту. Овай до злока програма була, гей. А я то шицькі джіла бар злюбим, та сам їх так положив на овай репертуар нешка. А і то ті джіла в главному будемо грати зараз на тих наступних концертах. Концерт потримала Городська управа за культуру городу Нового Саду, а програма, котра виведена новосадянам, буде виведена і 15 децембра у Зренянину у музичній школі, і 26 децембра у Београду у галерії САНУ.